Рік тому влада прибрала з набережного шосе у Києві плавучі готелі та ресторани – так звані дебаркадери. Хоча їхні власники мали на руках всі дозволи. Чому ж бізнес в черговий раз відправили у нокаут? Наше заведення знаходилось на набережной. Все документы были у нас в порядке. Швартовка, проведение коммуникации и прочие разрешения. На все про все мы потратили где-то 250 тысяч долларов. За бизнесом у нас стоят иностранцы, а у них все с документами строго. Но инвесторы не учли риск того, что здесь все без правил. Цей підприємець забажав лишитися невідомим. Каже, влада і без скандалів тисне. Великі штрафи, зіпсовані дебаркадери, пошкоджені меблі, а головне – шалені хабарі. 90% від усіх витрат, щоб втримати заклад на плаву. Предприниматели находились на данной территории на законных основаниях. У них были договора. Каким образом эти договора были заключены? Если договор будет признан недействительным, тогда да, в связи с превышением служебных полномочий каких-то из должностных лиц, предприниматели будут иметь право требовать возмещения ущерба. Это с одной стороны. Но с другой стороны, мы все прекрасно понимаем, что те же предприниматели не хотят вступать в какую-то конфликтную ситуацию с органами власти, потому что в любом случае завтра-послезавтра им придется опять же идти в эти же органы и просить заключить новые договора на другі місця стоянки. Отже, на руках у підприємців були дозвільні документи та договори із підписами відповідальних посадових осіб. За законом, влада мала б відшкодувати збитки та покарати винних. Втім, тему зам'яли. А отримані від підприємців гроші розчинилися в комунальних підприємствах та посередницьких інстанціях. Прокуратура возбудила уголовное дело по статье «Превышение служебных полномочий». Мол, чиновники из фонда госимущества незаконно выдали нам разрешение. Через два месяца дело закрыли из-за отсутствия состава преступления. Мы же, в свою очередь, пришвартовались в другом месте. Но клиентов там мало, убытки огромные, инвесторы у нас вообще в панике. Жоден з чиновників не постраждав, а на запит ділової кухні у Міністерстві інфраструктури відповіли, що плавзасоби не мали діючих документів, які б підтверджували їхню придатність до експлуатації. Також послалися на екологічні порушення, в тому числі скидання стічних вод у Дніпро. У комунальному підприємстві «Плесо», що стало єдиним оператором по розміщенню дебаркадерів, кажуть, єдиних вимог до суден ресторанів взагалі немає. Виникає питання, так що ж підприємці порушували? Найголовніша проблема на сьогоднішній день є відсутність єдиного порядку установки іменно несамоходних плавсредств. Над цією концепцією зараз працюється, тому що після того, що відбувалося, эта тема должна решаться комплексно, то есть в генплане должны быть предусмотрены новые места, они, соответственно, должны быть одобрены всеми соответствующими инстанциями, должен быть разработан единый порядок размещения плавсредств. Кажуть, добрими намірами вистелена дорога у пекло. Набережна без готелів та ресторанів стала красивішою. Відкрився розкішний краєвид, який раніше затуляли комерційні будови. Утім, методи співпраці влади із бізнесом дивують. Особливо за умов і без того поганого інвестиційного клімату. В Петербургі ми вивчали ситуацію. Там спочатку зробили штрафплощадку. И потом уже начали их всех туда увозить. Либо в другом городе, там, под Питером, к примеру, подготовили для них там альтернативное место. У нас получилось, что нужно было набережную в срочном порядке освободить, и как бы теперь ищем им. А чем объяснялась срочность? Швартовка та проведення необхідних комунікацій обійдуться підприємцям щонайменше у мільйон гривень. На кожного. Власники плавучих ресторанів грати в гру без правил більше не хочуть. А правила змінюються щоразу, коли в Україні змінюється влада. Бізнес при цьому повільно тоне.